Божья благодать и Божий мир да пребудет и сегодня на каждом сердце. Слава Иисусу Христу! Он тот же вчера, сегодня и вовеки. Сегодня какое-то, можно сказать, даже особое служение. Последнее воскресенье лета, месяца этого. Это очень тоже важно. И я открыл место Писания на 8-й же этот месяц, который заканчивается, уже вот дни остались. И 29 число, 29 стих, и особо начиная с 28-го, ясно Господь нам говорит. «Но презри на молитву раба твоего и на прошение его, Господи Боже мой, услышь воззвание и молитву, которую раб твой умоляет тебя ныне. Да будут очи твои отверсты на храм сей день и ночь». На сие место, о котором ты сказал, мое имя будет там. Услышь молитву, которой будет молиться раб твой на этом месте. Как хочется постоянно, говорит Господи, каждого молитву услышь, и сердце каждого ты знаешь. Ну и слава Богу, сегодня хорошо уже тем, все на месте, музыканты, певцы. Во славу Божию, тоже с нами сегодня, радуемся всем милостям, благополучием каждого сердца и каждой семьи, и об этом мы очень благодарны нашему Господу. Отче Святый, возводим очи свои горам, откуда приходит наша помощь, наше благословение, наше устройство, милость и прощение от Тебя, Господи, от Твоих святых рук, от Твоего открытого любвеобильного сердца, Господи. Мы пришли, чтобы воздать Тебе славу, чтобы поклониться Тебе, чтобы порадоваться с Тобой и друг с другом, потому что Ты скоро грядешь, слава Тебе, за это неизреченные милости, признаки, дары, которые Ты посылаешь, Господи, знаки для народа Твоего, для возлюбленной церкви. Слава Тебе, Господи, что Ты... Ты, жених, знаешь, как заботиться о своей невесте церкви, и мы благодарим Тебя за это счастье, что мы в этой семье Твоей, Господи, Тобой искупленным. Поэтому этот воскресный день пусть будет радостью и хвалой, хвалой для каждого сердца и благословением для тех, кто сегодня страдает и умирает за имя Твое. Так много сегодня горе в этом мире и особо страдания своих церкви. Ты сказал, наипаче молиться и беспокоиться за своих, за народ свой. И просим также и за тех, которые не знают Тебя, Господи, и в этом городе, и в этом мире. Ты знаешь, Господи, как миловать и спасать, поэтому к Тебе наши сердца, к Тебе наши очи, к Тебе наша молитва, чтобы и слово, и молитвы, и пение, и музыка, все это, и стихи были угодны Тебе и Твоему сердцу. Благодарим Тебя, наш Господь, во имя Иисуса. Сегодня это наши просьбы, молитвы и благодарения, Бог наш. Аминь. Всіх, брати і сестри, як брат Йосиф сказав, що ми в сім'ї можемо один одного підтримувати, молитися і підтримувати, хто десь в подорожі чи хто хворіє. Дякуємо Господу, що ми можемо бути разом з вами. Давайте разом прославимо Господа псалмом «Ми в Господній брами входимо, славословлячи». Господні брами входим славословлячи, і під вінами Його славу йдем. Для народу Він свого подарував цей день, заспіваймо вдячних радісних пісень. Він дарує радість, Ісус дарує радість, тож не славлять Господа серця. Тож хай славлять Господа серця. Ми складаємо подяку Богу добрий, бо Він
посилає необхідне все для нас. Поновляє Він над нами ласку кожен час, бо навіки Його милість є до нас. Він дарує радість, Ісус дарує радість, тож хреставлять Господа серця. Він дарує радість, Ісус дарує радість, тож хреставлять Господа серця. У житті земному будем Господу служить і пісні хвали співати кожну мить, величати Його вічне і святе ім'я. Алілуя, хай полине до Творця. Він дарує радість, Ісус дарує радість, тож хреставлять Господа серця. Він дарує радість, Ісус дарує радість, тож хреставлять Господа серця. Якщо, друже, ти в житті ще не пізнав Христа, поспіши Його обійми у цей час. Хай хвала Ісус твоїх моляться в небеса, хай пізнає всі, що ти Його дитя. Він дарує радість, Ісус дарує радість, тож хреславлять Господа серця. Ісус дарує радість, тож хреславлять Господа серця. О, алілуя, о, алілуя, тож хреславлять Господа серця. О, алілуя, о, алілуя, слави Сина, Духа і Отця. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, мир вам! Чудовий гімн проспівали ми. Ісус дарує радість. І добре, коли в наших серцях є радість, спокій і мир. Коли в нашій церкві, коли в наших домах, коли в нашому місті, коли в нашій державі є мир, ви знаєте, яка благословенна та сім'я, держава, церква. Але реальність, брати і сестри, протилежна, на жаль. Війни, конфлікти, переживання різні, ворожнеця, от, стихії. І в кінці от ця хвороба, яка по всьому світі розповсюдилась. Все це так тривожить, брати і сестри, нас. Що б ми не говорили, як би себе ми не заспокоювали, а воно так чи іначе впливає на нас, тому що ми живі, і ми живемо, і ми переживаємо. Та в нас, християн, брати і сестри, в дітей Божих є те, що може змінити, є те, що може і воно заспокоїти, утішити, ободрити, підбадьорити і саме головне – вселити надію. Це що, брати і сестри? Це наш Спаситель, Ісус Христос і Його Слово. Ісус Христос і Його Слово. І перед нашою загальною молитвою я хотів би привернути вашу увагу до 5 випадків, особливих випадків, в яких при особливих обставинах, я хочу наголосити, Ісус Христос допоміг, заспокоїв, утішив, ободрив і дав надію. Я не буду їх читати повністю, я тільки слова Ісуса Христа прочитаю. Матвія, 9 розділ, 2 текст. «Дерзай, сину, прощаються тобі гріхи твої, встань,
Візьми постіль свою і йди додому. Матвія 9 розділ, 22 текст. Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Матвія 14 розділ, 27 текст. Заспокойтесь, це я, не лякайтеся. Іоанна 16 розділ, 33 текст. Будьте відважні, я переміг світ. І Дії апостолів, 23 розділ, 11 текст. Дерзай, Павле, так як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так належить тобі свідчити в Римі. Оці, брати і сестри, слова були сказані нашим Спасителем Ісусом Христом. Вони нагадують нам відомі події Євангелія. І от перші слова були сказані, коли принесли 4 вірні друга свого хворого друга до Ісуса Христа. Фізично і морально хворого. І Він, Ісус Христос, що? Уздоровив і сказав слова утіхи. Дерзай, сину, прощаються тобі твої гріхи. І що далі? Встань, візьми постіль свою і йди до свого дому. Другий випадок ми прочитали, слова сказані Ісусом Христом, він жінці сказав. Жінка була хвора 12 років, на кровотечу пише. Вона витратила, пише Євангеліє, все, всі свої кошти, те, що вона мала, але нічого не допомогло. І от коли вона побачила Ісуса Христа, коли цей великий натовп був, вона протиснулася до Ісуса Христа, доторкнувшись до Його одежі, була зцілена. І слова Ісуса Христа до неї: будь бадьорою, дочко, інший переклад. Або дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. І от третій випадок ми прочитали, при якому Христос сказав подібні слова до учнів, які потрапили в сильну бурю. В той момент, коли дув сильний зустрічний вітер, і от хвилі били в човен, в одну мить учні побачили, що то таке страшне, яке ніколи вони не бачили. Ніч, темрява, бура, шторм. Іде привід до них по воді. І що вони закричали, вони злякалися. Але ж зляканим учням Ісус Христос сказав: заспокойтесь, та це ж я, не лякайтесь. Слова утіхи, слова заспокоєння. Четвертий випадок, брати і сестри, при якому були сказані іменно слова ободріння Ісусом Христом, також учням. Но в других обставинах. Останній вечір він з учнями своїми сидить у горниці. Останній вечір. При своїми стражданнями і смертю. І в цьому випадку, брати і сестри, ми бачимо людей іменно схвильованих і сумним страхом. Вони втратили надію. Що буде з ними далі? Яке їх чекає майбутнє? І Ісус Христос їх заспокоює і говорить: будьте відважні, мужайтеся, я переміг світ. Вам нічого боятися, я переміг світ. І от остання картина, останній випадок, ми бачимо служителя Божого, апостола Павла, в тюрмі. Перед цим, коли натовп розлючених євреїв його, як пише Євангеліє, чуть не роздер, коли тисячі із своїми воями ледь його витягнули із цієї толпи, його помістили в темницю, в крепость. І наступної ночі ми читаємо: Господь, ставши перед ним, промовив: «Кріпись, Павле,
Бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так тобі треба свідчити буде і в Римі. І от в цих різних, брати і сестри, в різних непростих, важких обставинах основним фактором являється не причина переживань цих людей. Я ще наголошую, не причина переживань цих людей. А що? А Ісус Христос, сам Христос і те слово, яке Він сказав цим людям. І давайте для нашого ободріння пороздумуємо в першу чергу про саме слово, сказане Ісусом Христом у кожному із цих випадків до людей. Слово призива Христа, яке Він сказав цим людям. Потім причину. Причину цього призиву. І потім, що ми можемо в такий непростий, як я вже сьогодні говорив, непростий час із цього всього знати, взяти для нашого ободріння. До спочатку ми відмітимо сам призив Христа. Дерзай, бодрись, мужайся. Інші переклади. Будь бадьорий, заспокойсь, будь відважний, будь мужнім. Ви знаєте, ці всі випадки з призовом, вони єдині, які Ісус Христос сказав, і вони записані в Євангелії. Вони єдині. Більш в другому місці ці слова не записані. Тільки іменно в цих п'яти випадках із життя Ісуса Христа. І вони належать тільки Христу. І тільки Христос їх вживав. Тому, брати і сестри, важливо зрозуміти нам, що хотів сказати цим призивом Ісус Христос. І я думаю, саме головне, Він хотів ободрити ту людину, зцілити її, допомогти. Саме головне, що у п'яти цих випадках, якщо в оригіналі, там стоїть одне тільки слово. А вже наш переклад, вони подібні слова по значенню, і російські, і українські. Слово, брати і сестри, сказане Господом, іменно цьому розслабленому, паралізованому чоловіку, хворій жінці, стривоженим учням, апостолу, який чекав смерті там, в темниці, воно було слово, визиваючи духовну силу і стійкість, які в свою чергу проявили сміливість і мужність цим людям. Призив цей, брати і сестри, являється призивом до свободи від страху і дає впевненість безпеці і миру. Як іменно цього не хватає в наш час? Слово ободріння. І щоб краще зрозуміти, що Христос сказав у кожному із цих випадків, давайте ми більш детально розглянемо їм, що їм конкретно, що то сказав кожному із них, із цих випадків. У першому ми бачимо, що це хвороба цього чоловіка. Він хворий, хворий, розслаблений, по-нашому параліч, неподвижний. Це совість, брати і сестри, запачкану і замазану гріхом. Як ми бачимо із цього тексту, що гріх цього чоловіка спонукав іменно його хворобу. І в цьому чоловіку Христос сказав: не бійся. Не бійся нічого, дерзай, сину. Другий, потім жінці він говорить, яка тремтіла від страху і стиду після довгих і тяжких страждань, то він сказав: не бійся, ободрись, немає тобі потреби більше боятися. Учням у човні, коли цей човен кидало хвилями, який був на середині моря, вони не були, брати і сестри, ці учні, злякливих людей. Ні,
аж ні трошки. Це були люди, вони звичні до бур, до штормів, які іменно переживали вони в своєму житті, рибаки. Вони постійно були в небезпеці. Їх не була іменно буря, шторм цей головним, для чого вони злякалися. А привід, який появився в цій нічній темряві. Ось чого вони злякалися. Привида, який іменно йшов по воді. Вони не знали, що іменно того, чого вони боялися, це є сам Ісус Христос. Коли Він підійшов до них, то сказав, не бійтесь, заспокойтесь. Немає причини боятися, ободріться. І що Він каже? Це я. Це я. А який стан, брати і сестри, був у учнях? Остання вечеря, горниця, Ісус Христос сидить з ними і говорить такі слова, непрості для їхніх вух. Ви знаєте, мені предстоїть смерть, муки, страждання, і я залишу вас. Учні сумні, учні в переживаннях. Вони повні страху. Вони не знають, що потім з ними буде. А вони ж так надіялися на нього. І от він говорить, будьте відважні, мужайтесь. Будьте відважні, мужайтесь, я переміг світ. Я йду на хрест, я йду на страждання. А ви що? Ви будьте мужніми. Я переміг світ. І от звернімо увагу на останню картину, на апостола Павла. Це рішучого, самовідданого апостола Ісуса Христа, який ніколи і нічого не боявся, а йшов, проповідував Слово Ісуса. І він старався аж пронести його до кінця землі. І він сказав, що я повинен побачити Рим. А чого? Тому що це була столиця того сучасного світу. Це іменно був стратегічний пункт для Павла проповіді Євангелія, побувши в Римі. Але було видно, брати і сестри, із тих обставин, в яких попав апостол Павло, що Риму йому не бачити. Не дійти до нього. Після того, що з ним трапилося, як ми говорили, натовп розлючених євреїв чуть його не роздер, а потім його вихопили і взяли в крепость, а там за межами крепості вже його чекали, щоб його вбити, він, я думаю, втратив якусь певну надію. Він не переживав за свої ув'язнення і ту небезпеку, яка його чекала. Но він хотів, брати і сестри. Його бажання і стремління було дойти до Рима і там проповідувати Слово Боже. І от вночі сам Господь явився йому отам в тій темниці і говорить, «Дерзай, Павле! Так, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так належить тобі свідчити і в Римі. Тобто, нічого тобі боятися, ні вчорашнього натовпу цих євреїв розлючених, ні те, що тебе чекає зараз за мурами цієї фортеці, які чекають, щоб тебе вбити. Не страшись, ободрись, ти будеш проповідувати в Римі». Яка ж причина, брати і сестри, цього призову Ісуса Христа? Іменно в цих п'яти випадках. Яка причина? Христос мав один єдиний аргумент. Один єдиний аргумент від страху. Це Він сам. Це Він сам, Ісус Христос, забирав страх, небезпеку і вселяв надію
цим людям, які були в страху, у переживаннях. Він сам протиставить кожній силі, яка бореться проти душі людської. Він сам протистав проти цієї сили. У кожному із цих випадків. Ісус Христос, Він не применшує цих випробувань і протидіючих сил на людину. В кожному із випадків. І в кожному випадку Христос вставав між атакуючою душею і нападаючим ворогом. Він сам був причиною ободріння у кожному із цих випадків. І зараз, брати і сестри, ми подивимось на ці історії з другої сторони. Розслабленому він сказав, прощаються тобі твої гріхи. Встань, візьми постіль свою, іди в дім твій. Ісус Христос встав між гріхом і розслабленим, паралізованим цим чоловіком. Жінці він сказав, віра твоя спасла тебе. І доторкнувшись до краю одежі, вона моментально зцілилася. І Христос став між жінкою і хворобою, атакуючи її. Тому Христос сказав їй, дерзай, дочко, дерзай, ободрись, дочко. Переляканим учням, побачивши привид, ідучи по воді, Христос, він відвернув страх, сказавши, заспокойтесь. Та заспокойтесь, це я. Не лякайтеся. Те, що їх лякало, це був сам Ісус Христос. Це я, говорить Він. Заспокойтесь. Тим же учням, брати і сестри, в горниці, які були теж, які втратили надію, Він говорить і сказав, будьте відважні, мужайтесь. І причина відваги і ободріння була слідуюча. Я переміг світ. Мужайтесь, говорить він, я одержив повну перемогу над силами світу і диявола. Не бійтесь, говорить Ісус Христос до них. Потім там, у тюремному приміщенні, Ісус Христос став між вірним своїм служителем, який чекав смерті, і говорить йому, дерзай, Павле, не бійся, ти будеш в Римі свідкувати про мене. Коли апостол був в смертельній тривозі на шляху служіння, Христос запевнив його, як ти свідчив в Єрусалимі, так ти будеш свідчити і в Римі. І так, брати і сестри, у кожному із цих випадків Христос став причиною мужності, бадьорості, бодрості і впевненості. І в цьому є яка-то певна послідовність. У першому випадку до розслабленого, тому що гріхи твої прощені відкупителем. У другому випадку ободрись, тому що всі твої немочі, слабості уздоровлені іменно ким? Мною, Ісусом Христом. У третьому випадку, брати і сестри, якщо душа твоя атакована чим-то невідомим, чим-то, можливо, страшним, якими-то тривогами, які ти не можеш зрозуміти, це все. Не бійся, ободрись, і тут ти побачиш його в цьому Спасителя. Мужайся, будь відважним, і тоді, коли нападають на тебе силу світу, знаючи, що Він, Ісус Христос, переміг їх. І останнє, брати і сестри, коли в служінні Богу, коли в служінні в ділі Божому є перешкоди, коли ти зустрічаєш іменно в служінні перешкоди, то Він, Ісус Христос, гарантує тобі, що ніяка сила не втримає тебе від назначеного і від призначеного тобі служіння. Надійся на нього, і Він допоможе.
І в заключенні, брати і сестри, я хочу кожному із нас і собі сказати і запевнити, що в такий непростий теперішній час, що ми з цього всього читаного, я так багато і детально говорив і повторював, що ми з цього всього можемо кожен із нас взяти для себе? Як нам мати іменно в наших переживаннях, в наших труднощах, в наших невзгодах, в наших хворобах ободріння, бодрість, спокій і мужність? Це, брати і сестри, що? Це що? Саме головне – у всьому цьому бачити Ісуса Христа. Дивитися на Ісуса Христа. Бачити Бога в особі Ісуса Христа. В любій трудності, щоб перед нашими очима був сам Ісус Христос. Не тільки в церкві, не тільки в церкві, не тільки в Його Слові, а в кожній щоденній небезпеці, в труднощах бачити Ісуса Христа. І тому, брати і сестри, давайте ми будемо дивитися на нашого Спасителя, начальника і совершителя віри Ісуса Христа. І Він сам Христос, брати і сестри, Він наш є спокій. Він є наша бадьорість, Він є наша мудрість, Він є наше спасіння. Він все і вся. І тільки до Його, коли ми прийдемо, ми заспокоїмось, ми отримаємо мир, ми отримаємо спокій в нашому житті. Слава Йому навіки! Амінь! Помолимось! Господи, у цей ранковий час діти Твої в церкві Твоїй. Ми Тобі вдячні за ту даровану можливість, що ми можемо бути в Твоїй присутності. Ми Тобі вдячні, Господи, що до цього часу благословив кожного із нас. Дарував сили, здоров'я, мудрість. Дав іменно все необхідне для нашого життя. Ти нас оточив любов'ю, милістю, Господи, добротою і всім тим, щоб ми мали бути щасливі і не в переживаннях жили і благовістували в цьому світі. Ти, Господи, Боже, дав нам іменно Слово Твоє, яке нас ободряє, утішає і дає надію на вічне життя. Ти даров нас Твого Сина Ісуса Христа, нашого заступника перед Тобою, який, до якого ми маємо можливість в наших молитвах приходити з різними причинами. Знаючи, що Ти чуєш нас, любиш і благословляєш. Ми Тобі вдячні, Господі, що Ти є той, якого ми можемо бачити перед нашими очима. Кожному дні нашого життя, в кожній життєвій ситуації Ти можеш бути нашим помічником, другом, захисником. Чи то в горі, чи то в стражданнях, чи то в хворобі. Ти є той, до якого ми можемо взивати, покликати, і Ти нам допоможеш. І ми віримо Тобі. І ми знаємо Тебе, і ми не любимо Тебе, і ми Тебе благословляємо, і Ти нас благословляєм. Будь благословений і в цьому зібранні сьогодні. Духом Святим, Господі, побуди наших серця до поклоніння і до прославлення Твого святого ім'я. І хай сьогодні Дух Святий, Господі Боже, коснеться кожної душі, і хай іменно Він не вийде з цього зібрання непрощеним, неспасенним, оправданим, утішеним і заспокоєним з миром в своєму серці. Ти благослови кожного із нас тут присутніх, від самого малого до самого старшого. Господі, і дай нам надію, і всели надію в наші серця. Я молю також, Господі, за наших хворих, за наших старших, за наших немічних, Господі. Ти благослови їх, утіш кожному, де хто знаходиться. Господі, почуйте нашу молитву і будь прославлений в нашому житті, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми будемо співати стоячи всі разом псалом «Вірний Спасителю мій».
May the God of Jacob keep you safe. May he send you help from the sacred tent. May he give you aid from Zion. May he remember all your sacrifices. May he accept your burnt offerings. May he give you what your heart wishes for. May he make all your plans succeed. Psalm 21:4. Amen. Look, I but am you coming Lord, soon. Bless the ones who obey the words of the prophecy written in this book. Amen. Amen. But you, Lord, do not be far from me. Come quickly to help me. Psalm 22:19. Amen. Amen. Acts chapter 1, verse 8. But you'll receive power when the Holy Spirit has come on you, and you'll be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Amen. And we know that for those who love God, all things work together for good. And for those who are called according to his purpose. Romans chapter 8, verses 28. Amen. Amen. Ми ще разом заспіваємо з ними і псалом такий англійський. We are the moment, we are forever. Time. We are
почалася, навчальний рік почався в наших діточок. І слава Богу, що вони продовжують разом з нами прославляти Господа. І хочеться ще і ще раз благословити їх, і щоб вони також не мали страху. В них, звичайно, менше страху, ніж у нас, про те, що ми чули. Але ж все рівно в них є страх, щоб Господь зберіг їх і дарував їм милість свою. Те, що вони вивчають, вірші, щоб було в їхніх серцях, і так вони, щоб і жили, святкували там, де вони є. Давайте ми помолимося. І хто з вас хоче помолитися? Дітки, будь ласка, можете помолитися. Dear Lord, thank you for this day. Please bless us at school that you will be with us, that we will be smart, wise, and doing everything right, and that we will be kind to each other. And during the year when we have tests, please bless us when that we'll get it right. And please bless this day. Thank you that we can come here, worship you, preach about you, and sing about you. And in Jesus' name I pray. Amen. Amen. God, thank you for this day. God, thank you that we can come to church, God, and worship you. And God, bless us in school so we can learn good about you, God, and having good time there, having nice friends, God. Amen. Amen. Наш Отче і Боже, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості. Дякуємо за те, що ми можемо стояти перед Тобою в цей час, на цьому місці. Дякуємо за те, що Ти разом з діточками нашими і внуками, і правнуками Ти благословляєш нас. Ще Твоя милуюча рука є над нами. Слава, слава Тобі, наш Господь. І віримо, що вона продовжиться, Твоя милість над нами, Господи, аж до того часу, коли ми зустрінемося з Тобою там на небесах, а поки ще ми тут на землі. Ми просимо милості Твоєї на дітей. Господи, збережи в Твоїх руках, збережи, благослови і укріпи. І там, де вони будуть знаходитися, Господи, в школах, щоб вони були прикладом Твоїм. Даруй їм мудрості пізнавати науку цю, яку потрібно, Господи. А більше всього просимо, щоб пізнавати науку Твою, щоб вона була в їхньому серці, щоб берегла Твоя наука, Твоє слово їх від зла, від неправди, від злих недобрих випадків і людей. Господи, допоможи, тільки Ти можеш зберегти, Ти тільки можеш забрати і страх перед всім тим, що наступає. Господь, збережи їх в Твоїх руках, це просимо в ім'я Ісуса Христа. Благословіння Твої нехай будуть над кожним із нас. Амінь. Мир. Числа, 6 глава, 26 стих, мы часто используем для поздравлений в своих открытках. «Да обратит Господь лицо свое на тебя и да даст тебе мир». Библейским приветствием «Мир вам» желаем не только спокойствия, счастья, добра. Мы с вами не в ссоре, вас благословляем. Будь вам безопасность и мир навсегда». Нам в ночь Рождества этот мир стал порукой, как благословение, как мир на земле, как добрая воля в сердцах человеков. Нам дан Божий мир в Иисусе Христе. За наши грехи Иисус был изъявлен, наш мир был жестоко наказан на нем. За нас он был мучим, но нас оправдал он, чтоб дружно, едино и свято жить в нем. За нас он молил, не бери их от мира, от зла сохрани, чтоб трудиться могли, нести весть благую во все страны мира, чтоб строили церкви в народах любых. Спасение Господь обещал всем народам, живущим во тьме. Сам Христос, мира свет, спасенный обязан нести весть благую до края вселенной, пока время есть. Не просто нести благовестие служение. Весь мир ненавидит того, кто не в нем, а мы не от мира.
Мы вышли в сражение для битвы духовной, избрал нас Господь. Наш мир во Христе, тут залог для победы. Христос победил мир в духовной войне. Пусть скорбь иногда, пусть обиды и беды, мужаемся с Богом, пока время есть. Аминь. Мы все разом заспеваем еще один псалом. Через всю жизнь, из года в год, в пути, в труде, в разлуке. Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні так багато вже чули про Господа нашого Ісуса Христа. І нашій побожній увазі Слово Боже, над котрим ми будемо роздумувати, записане в Посланні до Колосян, ми читаємо перший розділ, 19-й вірш. Бо угодно було Богові, щоб у Христі перебувала вся повнота. І друге місце – це Євангеліє Івана, 17 розділ, 3 вірш. Це слова Господа нашого Ісуса Христа, коли Він з учнями цей останній вечір перед страданнями молився і сказав слідуючі слова. Життя ж вічне –
це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Величезне значення, дорогі брати і сестри, цих слів. І я думаю, що ми ще недостатньо повністю їх пізнали. А чому? Тому що, на превеликий жаль, ми часто надто мало думаємо про Господа нашого Ісуса Христа. І звідси недостаток в пізнанні нашого Господа, недостаток в пізнанні благодаті, недостаток в пізнанні сили Божого благословіння. І Слово Боже закликає нас, ми читаємо в Післанні до Євреїв, 12 розділ, 3 вірш, «Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах ваших». Один вихід, щоб нам постійно, не тільки коли ми звершаємо Господню вечерю, але кожен день життя нашого ми повинні думати, роздумувати про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб нам не знемогтись і не впасти на душах своїх. Якщо ми бачимо багатого чоловіка, котрий голодає і знемагає і жалується, то ми, звичайно, не склонні жаліти його. Ми вважаємо, що він винуватий в своїй біді. І в кращому випадку утішаємо чи утішали б його, нагадуючи йому про його багатство. Но найбагатшим в цьому світі на землі, в духовному розумінні, є християнин, той, котрий вірить в Господа Ісуса Христа. Но і він нерідко, ми замічаємо, голодає, знемагає, зітхає, тужиться. І саме краще, що ми можемо зробити, це нагадати йому про багатства, які знаходяться в Господі нашому Ісусі Христі, в котрому перебуває вся повнота. Бо угодно було Богові, щоб у Христі перебувала вся повнота. На превеликий жаль, часто християнин забуває про це. Він не знає і не думає про те, що він має в Христі. І тому, не беручи від повноти Христової, він голодає і має потребу в духовній їжі. І часто шукає допомоги в собі або в комусь другому, в оточуючих його, забувши про те, що по благоволінню Божому повнота в повному розумінні цього слова знаходиться не в комусь іншому, не в іншій людині, а знаходиться тільки в Господі нашому і Ісусі Христі. В чому саме, дорогі брати і сестри, полягає повнота Христова? Описати чи розказати про всю повноту Христову неможливо. Но будемо пам'ятати, що Слово Боже свідкує нам, що у Христі перебуває не тимчасова повнота, не часткова, а
вона є досконала, і вона є благословенна для кожного, хто користається нею. Хто може сказати, в чому полягає вся повнота? Наші навіть найкращі і докладніші описи страдають недосконалістю. Но все ж таки ми постараємося не ухилитись від цього і обміркувати цю тему на цій основі, що вона безгранична і неосяжна по величині. Невже пастух не виведе своїх овець своєї отари, якщо перед ним великий по розміру пасовисько і на ньому дуже добра рослинність? Навпаки, він виведе туди, щоб накормити свою отару. І нам, дорогі брати і сестри, Слово Боже, воно дозволяє, нам корисно, дозволено і потрібно вивчати повноту Христову. Повнота Христова різноманітна. У Христі перебуває повнота мудрості, нам говорить Слово Боже. Чому? Тому що Він є, Ісус Христос, є сама мудрість. Ім'я Йому – дивний порадник. Соломон у своїй мудрості був лише слабим наслідувачем Божої мудрості. По премудрості своїй Ісус Христос разом з Отцем і Духом Святим вони склали план нашого спасіння, і план цей, будучи премудрий, його звершив наш Господь Ісус Христос. По премудрості своїй Бог створив Всесвіт і великий живий храм, храм свій. І знаєте, який? Я думаю, що знаєте. Це церкву, про котру засвідчив свого часу Ісус Христос. Ми читаємо в Євангелії Матвія, 16 розділ, 18 вірш. «Я побудую церкву, – сказав Христос, – церкву свою, і сили адові не переможуть її». Апостол Павло в своєму посланні до Єфесян, 3 розділ, 10 вірш, записав слідуючі слова: «Щоб тепер через церкву була оголошена князівством та владам на небесах різноманітна премудрість Божа». Премудрість Божа, вона завжди корисна для нас. І апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 1 розділ, 30 вірш, говорить: «Але ви маєте життя в Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням і відкупленням». Благо нам, дорогі брати і сестри, якщо ми нуждаємося, маємо потребу в мудрості, котрої самі ми не можемо придбати. Апостол Яков в своєму посланні, 1 розділ, 5 вірш, записав слідуючі слова: «Коли ж кому з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде йому дана». У Ісусі Христі не тільки повнота мудрості, в Ісусі Христі повнота любові і благодаті, в Ісусі Христі повнота викуплення і прощення, повнота святості, повнота праведності
і вічних, і чудових обітниць. В Ісусі Христі повнота миру і радості. Він мир наш. І Слово Боже закликає нас, апостол каже Павло, «Я кажу вам, радуйтесь в Господі, і ще раз кажу вам, радуйтесь». Наша радість, повнота радості в Ісусі Христі. В Ісусі Христі повнота сили і крепості. В Нього повнота життя, повнота Духа Святого. В Нього повнота утіхи, терпіння. У Нього повнота світла, слави, правди і всяких небесних і земних благословінь. Ми часто, можливо, навіть не звертаємо уваги, наскільки богатий наш Господь Ісус Христос всіма тими добрими духовними якостями, котрих ми завжди маємо потребу в житті нашому. Яка повнота Христова? Вона безмежна, нескінчена, неосяжна. Чому? Бо Він сам, Ісус Христос, є вічний Бог, якого повністю збагнути не можна. Коли ми читаємо з вами, дорогі брати і сестри, я думаю, що багато із нас, можливо, читали і знаємо, оду Державіна, він записав слідуючі слова. «О, ти в просторі неосяжний, живий у русі речовин, в бігу часу споконвічний, у трьох особах ти один». Дух всюди сущий і єдиний, без часу, місця і причини, тебе збагнуть ніхто не міг. Ти все собою наповняєш, все, що твориш, зберігаєш. Тебе ми називаємо Бог. Ось таке багатство в нашого Господа, в нашого Ісуса Христа. І який Він сам, така і повнота в Ньому перебуваюча. Повнота у Христі – це повнота божественна. І багатство її доволі буде для всіх, хто кличе Його. Післанні до римлянам апостол Павло в 10 розділі 12 віршом записав, «Бо нема різниці поміж юдеєм та Геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його». Багатство Його можна, чи Його багатством користуватися тоді, коли ми кличемо Його, коли ми пізнаємо Його. Не пізнаємо тільки, як називається Він, пізнавати Господа – це значить жити в Господі, жити, і Він, щоб жив в нас, в нашому серці. Тоді ми можемо користуватися всіма, всією цією повнотою, всіма Його багатствами. Ніхто не може вказувати границі Йому. Повнота Ісуса Христа, вона невичерпна. Скоріше можна вичерпати, хто-то сказав, океан, ніж повноту Христову. Від Його повноти, дорогі брати і сестри, користувались патріархи, пророки, апостоли, мученики і всі діти Божі, які жили раніше до нас. І вона і тепер така сама, не зменшилась ані іоти. Вона повнота вічна. Коли ми згадуємо Старий Завіт і читаємо про Йосипа, котрий був проданий братами в Єгипет, то ми читаємо, що Йосип був лише
тимчасовим господаром над скарбами Єгипта. Христос є вічним господарем над всіма скарбами неба і землі. Його повнота служить нам на добро на протязі нашого життя тут, теперішнього, а також майбутнього, вічного. Ми читаємо в книзі «Об'явлення» в 7 розділі, 17 вірш, «Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел води життя, і Бог кожну сльозу з очей їх зітре». Чому у Христі повинна перебувати вся повнота? Про це говорить наш текст. Бо угодно було Богові, щоб у Христі перебувала вся повнота. Благоугодно було Богові, Отцю. Тут, очевидно, мова йде про Ісуса, який посередник, або Ісуса, Сина людського. Бо про Бога вічно сущого цього сказати не можна, бо вічна сутність Його все звершена, і в ньому перебувала вся повнота споконвіку. Но Він, тобто Ісус Христос, став і людиною, і як такий Він зробився посередником між Богом і нами. Як Сина людського, Сина Божого, посередника, Бог Отець звеличив Його над усім, дав Йому дари для синів людських, наділив Його всіма скарбами і призначив, щоб у Ньому перебувала вся повнота. Ми читаємо з вами післання святого апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, 6-го вірша. Він, тобто Ісус Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті та смерті хресної. Тому і Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Ось чому Бог возвисив Його, тому що Він, будучи Сином Божим, як прийшов на цю землю, прийняв людське тіло, Він був послушний і був послушний до смерті і смерті хресної і звершив спасіння для тебе і для мене, дорогий брат і сестра. Постараємося привести деякі доводи, чому Отець так призначив у своєму плані і чому на це Його благовоління. По-перше, це раді Христа, тобто по любові до Сина свого, що Він був вшанований. Отець полюбив Сина, тому що Він, будучи Сином, умалив самого себе, оставшись вірним і послушним Отцю, звершив велику перемогу і спасіння для всього людства. Отець повищив Його, бо бажав, щоб Ісус Христос був вшанований вище всіх і всього. І для того Він наділив Його дарами і призначив, щоб в Ньому перебувала вся повнота і всяке тіло, що приходило до Нього. В книзі Псалмів, в 2 розділі, 12-м віршом ми читаємо слідуючі слова. Шануйте Сина, щоб Він
не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні всі, хто на нього надіється. Шануйте сина, дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні. Слово Боже сьогодні закликає мене і кожного із нас, щоб ми шанували в житті нашому Сина Божого, Господа нашого і Ісуса Христа, щоб Він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні всі, хто надіється на нього. По-друге, Бог зробив це ради нас, тобто по любові до дітей своїх, щоб всі вони мали все їм потрібне. Отець любить дітей своїх і бажає, щоб вони ні в чому не нуждалися. І для того він не міг нічого кращого зробити, як збагатити Ісуса Христа всією повнотою. Якщо свого часу Бог зробив Йосипа владикою над Єгиптом і всіма його скарбами, то зробив він це ради Йосипа, щоб вшанувати його, а також ради його братів, котрі свого часу його продали, щоб вони отримали їжу, прожиття в часи голодних років. Подібне Ісус Бог зробив в Ісусі для нас, дорогі брати і сестри. І по-третє, раді світу цього, в котрому ми живемо, тобто по любові до заблудших, тих, хто гине без Бога, Бог зробив це, що наповнив, дарував для Ісуса Христа цю велику повноту. І ми читаємо, це зроблено для цього світу, для всіх заблудших, тих, хто гине без Бога, щоб вони могли спастись. Так, бо Бог, в 3 розділі Євангелія Іоанна, 16 вірш, ми читаємо, так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого, однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Він хоче, щоб всі люди спаслись, і тому післав він свого сина і дав йому всяку повноту, щоб він дав блаженство всім, хто через нього прийшли до Бога, до Отця Небесного. І тому сьогодні це слово звучить особливо ще для тих, хто не примирився з Богом, хто не примирився з Богом в Ісусі Христі. Тому що тільки через Ісуса Христа ми маємо примирення з Отцем Небесним. Для того, щоб користуватися всією цією повнотою Господа нашого Ісуса Христа, необхідно прийти до Нього, необхідно попросити в Нього прощення, необхідно одержати спасіння, відкрити своє серце і впустити Його, щоб Він жив в нашому серці і наповняв наше життя своєю повнотою. З розглянутого, дорогі брати і сестри, ми можемо зробити висновок про любов Бога Отця, яку Він мав до кожного із нас, що Він не пожалів свого улюбленого Сина віддати на страждання, на голгофську смерть, для того, щоб нам дарувати прощення, оправдання, помилування, дарувати примирення і життя вічне. І друге, ми можемо сьогодні розглянути чи розглядати, зробити висновок про величність Господа
нашого Ісуса Христа, яку Він має після того, як Він звершив для нас спасіння. І сьогодні Ісус Христос може наповнити, дорогий брат, дорога сестра, дорогий друг, присутній на цьому місці, Він може наповнити моє і твоє серце своєю повнотою. І в післанні, то не в післанні, а в Євангелії Йоанна ми читаємо перший розділ, 16-й вірш. А з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Дав би Бог, щоб ми могли зрозуміти благодать Господа нашого Ісуса Христа, котрою Він нас спасає чи спас, котрою Він нас утішає, наставляє і веде до цієї благословенної і радісної вічності. І в заключення перед молитвою я хотів би прочитати з вами післання святого апостола Павла до Ефесян, 3 розділ, ми читаємо з 14-го вірша. Апостол Павло записав ці слова до церкви Єфеса. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має ім'я кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і обновлені, основані в любові, змогли зрозуміти із всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Будемо молитись. Наш Небесний, Отець любві і милосердя, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Спасителя, ми в цей час приходимо перед Твоє святе лице. Ми поклоняємося Тобі і перш за все ми дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас вічною любов'ю в Сині Своєму Господі Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти виконав волю свого Небесного Отця, Ти оставив славу неба, хори ангелів і архангелів, і прийшов на цю землю, прийняв на себе людське тіло, взяв на себе наші гріхи і наші беззаконня, і возніс їх на дерево Христа, щоб ми померли для гріхів і жили для праведності. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що в Тобі наше викуплення, в Тобі наше оправдання, в Тобі наше примирення з Отцем Небесним, в Тобі, Господи, захована наша благословенна і радісна вічність. Ми дякуємо Тобі, що ми в Тобі маємо радість і спокій і силу, тому що в Тобі перебуває всяка повнота, і Ти наповняєш кожне серце, котре приходить до Тебе, котре склоняється перед Тобою, котре визнає Тебе за свого Господа і Спасителя, розкаявшись в своїх гріхах, приймає Тебе в своє серце. Ми дякуємо Тобі, ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти наповняв нас своєю повнотою, скільки Ти дозволиш нам жити на цій землі, щоб Ти допоміг нам цінити цією повнотою, щоб нам було все більше і більше, дорожче те, що вічне,
щоб нам пізнавати Тебе, Бога Всевишнього, і також Тебе, наш дорогоцінний Ісус Христос, з кожним днем приближаючись і виконуючи волю Твою, щоб бути готовими до зустрічі з Тобою. Ми не знаємо, коли Ти прийдеш, Ісус, але по всіх подіях, котрі звершаються в цьому світі, ми бачимо, що Ти скоро прийдеш, Твої кроки чути. І тому допоможи народу Твому, церкві Твоїй, підняти свої голови, підняти свій взір до Тебе і черпати від Тебе силу, черпати від Тебе терпіння, черпати від Тебе радість і спокій серед цього бурхливого життєвого бора. Наповняй, Господи, нас своєю благодаттю, укріпляй нашу віру, надію, уповання на Тебе. Наповняй нас Твоїм божественним страхом, мудрістю, силою Духа Твого Святого, щоб нам поборювати всякі стріли лукавого, щоб нам, Господи, бути готовими на кожен час зустрінути Тебе як свого Господа і Спасителя, як свого небесного жениха. Благослови, Господи, місцеву церкву. Допоможи, щоб церква Твоя зростала в благодаті Твоїй, зростала і була в готовності на кожен час до зустрічі з Тобою. Благослови діло благовістя, проповідь Євангелія і в цій країні, де ми живемо, Господи. Даруй, щоб Слово Твоє святе досягнуло ще багатьох сердець, які не знають Тебе. А всіх тих, хто звіщає Твою правду, наповняй силою Духа Твого Святого і мудростю. Благослови, Господь, богопізнанням і богошуканням народ цієї країни, покаянням. Даруй, Господь, щоб народ Твій був чуткий до Слова Твого. Почуй молитву нашу. Благослови, Господь, наші сім'ї, дітей наших, онуків, правнуків, і допоможи нам разом з ними, незважаючи на всякі переживання, які зустрічаються, остатись нам вірними Тобі і разом з ними тут на землі і в вічності прославляти Твоє святе і чудне ім'я. Почуй молитву нашу, Господи. Ми дякуємо Тобі за тих, хто виздоровили від цієї хвороби, а хто ще хворіє, Господь. Ми просимо, простягни свою руку, ісцеляючу, ісціли, оздорови і допоможи, щоб ми могли і в здоровому тілі прославляти Твоє святе і чудне ім'я. Почуй, Господи, нашу молитву не по нашим заслугам, а по Твоїй великій милості, і прослав своє ім'я в житті нашому тут на землі і в вічності, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Брати і сестри, як було вже назначено, сьогодні остання неділя місяця, який уходить. Ще декілька днів, і місяць закінчиться. І так, як ми завжди робимо, ми поздоровляємо тих, хто відзначали в цьому місяці день народження. Будь ласка, в кого був день народження в місяці, який проминає вже, вийдіть. Кожен місяць нам приносить свої благословіння. Ви згідні з цим? Згідні з цим? Я думаю, що ми згідні. Тому що Бог навіть дає благословіння нам бачити лиця один одного, зустрічатися і отримувати те, що Він, те, що ми чули з вами, приготував для нас, цю свою повноту. Я хотів би побажати особливо для вас, ну і для всіх, звичайно. Що може бути найкраще, як не Слово Боже? Побажання Слова Божого, тому що це сила. Наші слова можуть залишатися словами. А Слово Боже, воно має під собою той фундамент непорушний. Воно вийшло з уст Божих. Або ті, хто говорили це слово і записали,
були наповнені силою благодаті Божої. І апостол Павло в посланні до Солунян, другий розділ, записав такі слова. «Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові». І третій розділ, третій вірш. «І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого». Хай ці слова наповнять ваше серце і те, що сьогодні ми чули про повноту Божу і про те, щоб ми не лякалися, про потішення Ісуса Христа будуть в ваших серцях, в наших серцях завжди. Давайте ми, церква, вставши, подякуємо Господу за сестер, за братіка, можливо, ще хтось не вийшов, за тих, кого ми маємо, бачимо, і ми маємо благословляти один одного. Давайте помолимося в наших щирих молитвах, а можливо, хтось хоче із вас помолитися. Будь ласка, можете помолитися. Боже і Отче вічний, ми преклоняємося перед величчю Твоєю і дякуємо за всі Твої блага, які Ти, Господи, посилаєш з Твоїх щедрих рук. Дякуємо за день сьогоднішній. Дякуємо за те, що ми можемо бачити лиця один одного. Дякуємо за те, що ми можемо бути в світлі Слова Твого. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам спасіння не по нашим заслугам, а тільки по Твоїй милості і благодаті Твоїй. Слава і слава Тобі за жертву Твою, звершену на Голгофському хресті. Дякуємо за те, що Ти об'єднав нас в церкву Твою, Господи, і ми можемо разом прославляти Твоє ім'я. Дякуємо, Господи, за сестер, за братіка, Господи. Слава Тобі за те, що Ти дарував їм життя, дарував їм необхідне здоров'я і сили. Дякуємо за те, що вони є серед нас і в сьогоднішній день. І ми можемо їх благословляти іменем Твоїм, Господь. Ти дарував їм вже стільки років прожити. Кому більше, кому менше, але Ти беріг в Твоїх святих руках. Ти дарував їм пізнання Твоєї правди, Твоєї волі. Слава і слава Тобі, Господь, візьми в Твої руки і надалі. Не випусти, Господи, як Ти до цього часу допоміг їм, так і далі, Господи, продовжуй їх берегти, допомагай у всьому, збережи, даруй необхідне здоров'я, сили, щоб всі ми разом дійшли до цілі, яку Ти назначив. Боже, благослови, щоб ми могли надалі прославляти ім'я Твоє святе і тут, разом на цьому місці, Господи, щоб лунали вірші, пісні во славу Твого святого імені. Господи, Ти бачиш, як темрява згущається, і в сьогоднішні дні все стає темніше і темніше, але дай нам, Господи, більше в цій темряві світити, а для них даруй, Господи, благодать Твою залишатися вірними Тобі аж до кисня. Це все просимо в ім'я Ісуса Христа, за все прими хвалу і поклоніння, і прославлення наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю щастя моє Бозі. І кожен новий день, і кожна мить сприймаю я як подарунок неба. Душа з подякою спішить лише до Тебе. І кожен новий день, і кожна мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе.
щоденне дякую тобі. Безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості в журбі. За джерело благословінь чудесний. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають простоті сердечні, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій, радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає. Тебе я ставлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Слава Богу, що ми маємо повноту Божу насправді. І маємо Його захист, Його допомогу, Його потішення. Це залежить також від нас. Бог абсолютно все приготовив. Абсолютно все. Залежить від нас, які наші будуть відношення до того, що записано в Слові Божому, до того, що ми чули. Господь сказав, не бійтеся. І в тому повнота, що ми можемо навіть і збиратися разом. Що це так необхідно, чи що обов'язково? Віруюча людина, насправді віруюча людина, не може бути відірвана від церкви Господньої. Не може існувати сама по собі. От в мене відношення, говорять деякі, в мене відносини з Господом Ісусом Христом особисті. Амінь. Але чомусь так Господу було угодно, щоб помістити в нас в церкву. І всі ми є недосконалі. Але Господь від своєї повноти дає нам свою досконалість, щоб ми вміщали один одного і не боялися, а служили йому в чистоті і святості. Так що сьогодні Дух Святий нам нагадав те, що необхідне було для нас саме в ці дні нашого земного життя. Слава Богові! І коли Господу буде угодно, наше наступне служіння відбудеться в середу о 7 годині і також в неділю. Це вже буде новий місяць, брати і сестри. Я думаю, що ми пам'ятаємо, знаємо,
що це перша неділя нового місяця, ми будемо згадувати видими знаками страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. І так, як ми робимо в суботу, теж, будь ласка, щоб ми могли разом зібратися і тут помолитися до нашого Господа в суботу о 9 годині ранку. Тут година молитви. Будь ласка, пам'ятайте. Наш Боже милосердний, ми славимо і величаємо Твоє святе ім'я. Дякуємо за всі Твої милості. Дякуємо за те, що Ти добрий, любвіобільний наш Бог. Дякуємо за те, що Ти подарував нам знову ще одну можливість в нашому житті бути в домі молитви, щоб нам разом прославляти ім'я Твоє. Слава Тобі, наш Отче, що Ти нас з'єднав любов'ю Твоєю, дарував нам необхідне все абсолютно, щоб ми могли служити Тобі, щоб ми могли іти за Тобою слідом, виконуючи Твої заповіді. Господи, дякуємо за Дух Твій Святий, дякуємо за Твої чудні нагадування, які Ти говорив сьогоднішній день для кожного серця. Слава і слава Тобі, Господь наш милосердний. Дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш молитви наші і допомагаєш во всьому, Господи, і Ти допомагаєш в наших недугах, хворобах. Ти даєш ісцілення, Господь, дорогий. Дякуємо за те, що Ти і через руки лікарів допомагаєш. Це все Твоя милість до нас, наш Господь. Дякуємо за те, що Ти торкаєшся Духом благодаті, ще сьогодні даєш спасіння для тих, хто погибають в гріхах. Дякуємо Тобі, Господи, за брата, сестри Галини і брата Володимира. Дякуємо, Господи, за те, що Ти торкнувся благодаттю Твоєю і надалі збережи його в Твоїх руках. Збережи від поганих друзів, від злих і недобрих людей. Боже, збережи його, щоб він залишився вірним Тобі аж до кінця. Нехай Твоя милість прибуде по-особливому над ним в цей час, тому що атаки диявола, сатани будуть дуже сильні на нього. О, Господи, дай йому устояти в таких випробуваннях. Благослови, Господь, на руках молитви приносимо наших хворих братів і сестер, брата і сестру Козачуків, благослови Володимира і Тамару Бухонки, благослови, Господь, Грішу і Люду і їхніх дітей ми на руках молитву приносимо, Господь, благослови, умоляємо Тебе за сестру Таню, за брата Ірвіна, благослови, і Ти чув молитву за просьбу за сестру Любу, за сестру Іру, Боже мій, не залиши Твоєї ласки, підкріпи, потіш, даруй, Господи, зцілення і Твою допомогу, Господь, і, можливо, ми не назвали когось по імені, але ти знаєш кожного, Господі, ти сильний допомогти, тільки ти хочеш, щоб ми до тебе взивали, щоб ми молилися до тебе, наш Боже, допоможи нам це прийняти як свою потребу і приносити до тебе на руках молитви. Благослови, Господь, і коли ми розійдемося з цього місця на цей тиждень, допоможи нам, де б ми не знаходились, щоб ми пам'ятали про те, що Ти зробив для нас. І щоб ми жили Твоєю повнотою, наш Господь. Щоб ми чули те слово, яке говорить «Не бійся я з Тобою» на кожному місці. Боже, допоможи нам устояти в різних випробуваннях. І коли волі Твоїй святій угодно, щоб ми могли зібратися знову в п'ятницю чи в середу, вибачаюсь, прославити Твоє святе ім'я. В суботу, щоб в нас була молитва до Тебе і в неділічний день, щоб ми могли з нашими чистими серцями бути учасниками Твоєї заповіді, яку Ти залишив. Господь, це все просимо в ім'я Ісуса Христа. Почуйте наше благання, допоможи нам в нашому житті щоденному бачити завжди Тебе перед собою і молитися за тих, хто в особливих переживаннях. А так багато наших братів і сестер в сьогоднішні дні переносять гоніння, переслідування за ім'я Твоє святе в різних куточках земної планети. Дай їм, Господи, устояти в цей такий нелегкий час. О, Господь, допоможи і укріпи їхні духовні сили, щоб вони також були спроможені хоча б цією малою поміччю від Тебе. Це все просимо в ім'я Ісуса Христа, благодать нашого Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа. Нехай завжди будуть з нами.
Амінь. Зібрання наше закінчене з миром Божим, брати і сестри.